Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе і цікаве. Я давно хотів розібратися, дійсно, хто такий пан Фьодоров, тому що запитань багато. Тому сьогодні ми починаємо програму під назвою «Who are you, Mr. Фьодоров?» І говорити ми про це будемо з фаховим федорознавцем і людиною, яка дуже добре розбирається в цьому питанні, а саме Костянтином Корсуном. Костянтине, вітаю тебе. Вітаю. Скажи мені, будь ласка, от щоб зразу зрозуміли наші глядачі, звідки таке бажання дізнатися все про Фьодорова і звідки взагалі у вас стався конфлікт? Це почалося в 2019 році, як не дивно. Коли тільки ще народилася ідея дії, коли молода партія «Слуга народу» версія 1.0, зараз у нас версія 2.0 просувається, але тоді ще молода юна партія взяла президентські, взяла парламентські, віце-прем'єр-міністр Федоров прийшов з ідеєю, над якою сміялися до цього в ІТ-середовищі – створити Міністерство ІТ. Ха-ха-ха, як весело ржали над цим айтішники, горді, незалежні, які вважали, що вони ніхто не може їх підкорити і поставити на коліна. А тут приходить Федоров, каже, а чого ви смієтеся? Так і все правильно, має держава регулювати IT, як же без держави, ви що? Як мимо нас такі бабки літають, ви що? І створив Міністерство ІТ. Ну і далі. І з цього, в принципі, почалося. Почалося з того, що я почав там ніжно, акуратно, щоб нікого не образити, казати, що ось тут неправильно взагалі-то. А потім почалася ідея з дією. І тут із дією я почав розказувати спочатку ніжно, толерантно, щоб нікого не образити. А неправильно це все. Ну не можна так. Це протирічить принципам захисту персональних даних, принципам кібербезпеки, європейським законодавству Європейського Союзу і ще багатьом речам. Це просто непрофесійно, некваліфіковано, це порушує права людини і так далі. І в 2019 році це почалося делікатно, але з урахуванням того, що не слухали. Знаєте, це ж коли людина ввічливо і спокійно тобі щось пояснює, це означає, що її слухати не можна. Можна її ігнорувати. Не треба. Просто не треба слухати. Навіщо? Навіщо, так. Тобто слухають лише тих, хто голосно кричить. Ось до цього, станом на сьогодні, я дійшов до цієї причому вже давно, вже кілька років. Але коли фахову думку ігнорують і роблять строго навпаки проти того, що ти знаєш прекрасно за 20 років професійної кар'єри, 20+, то це не може не викликати спротиву. Ти пояснюєш, ігнорують, все одно своє гнуть. І парадокс ж полягає в тому, що грубі, неправильні ці рішення, і Дія, і Мрія, і всі такі інші, які порушують грубо все європейське законодавство про захист персональних, та й українське також порушують, просто що у нас не працює законодавство. І все це продано свідкам дії як неймовірне досягнення. Той простий факт, що досвід тієї ж дії жодна країна світу собі не взяла, навіть безкоштовно. Це просто аргумент, не чують, не хочуть чути. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Фьодоров наш ідол, наш герой, наш кумир. Тому що він всі ці роки, 7 років при владі, а він найдовший з першого складу З-команди, він всі 7 років вкладався дуже потужно в персональний бренд. От те, що ми зараз маємо, це персональний бренд. Це ж просто дикість якась. Майдан вийшов не проти негативних процесів, а за якого міністра. Коли це було? Це було... Почекай, давай відверто. Він же не айтішник, він не СММщик. Це якраз маркетолог. Так. Він якраз людина, яка знає, як це формувати і продавати. Це показує, що в цьому напрямку він фаховий. Але він профі. Тут так, він профі.
базара. Більше того, він навіть примусив тебе надягнути футболку з його обличчям, наскільки я розумію. О, де я? Ну так, де він зараз цікаво. Але головне на це, давай поговоримо про інше. У тебе є досвід інший. Ти, я точно знаю, не СММщик. Ти не маркетолог. Твій фах – це кібербезпека. І ти займався цим на рівні держави. Правильно я розумію? Так. Більше того, ти один з творців департаменту кіберзахисту СБУ, ти один з тих, хто просуває європейські протоколи безпеки в Україні, і ти показуєш, що ми все одно вимушені будемо на них перейти, тому що ми рухаємося в бік Європи. Але поговоримо про це трохи пізніше. Зараз я хочу запитати тебе про одно з, мабуть, найактуальніших запитань. А чому Федоров відмовляється від всіх посад і каже, я готовий повернутися тільки на одну посаду, в крісло міністра оборони? За його словами, жодна з інших посад не має реальних повноважень, щоб побороти корупцію в закупівлях тощо. Але міністр оборони не борцу з корупцією ніколи не було і не є. І ми ж не бачили і не чули жодного прізвища, замазаних в корупції від Федорова. І більше того, нема жодного звернення від Федорова до НАБУ і САП з назвами компаній, контрактів, прізвищами, всім іншим. То як ти вважаєш, яка реальна причина, це перше? І от, щоб з цього почати, що мотивує Федорова? Ну, як ти правильно сказав початку, я найбільш відомий в Україні федоровознавець, тому що я уважно з 19-го року слідкую за його діяльністю. Чому це, з чого це почалося? З того, що я на той момент майже 20 років займався професійною кібербезпекою. Приходить 28-річний шлепер і каже, роль кібербезпеки перебільшена. Ось це мене порвало, і з цього почався. Я уважно все за ним слідкую, критикую в 99% випадків, тому що він абсолютно не годиться ні для державної діяльності, ні для політичної. І це взагалі це величезна помилка, що люди чомусь його підтримують. Так ось, знаючи ці 7 років, як найвідоміший федоровознавець України, і послухавши ось ці дуже багато різних оцінок стосовно того, а чому, що мотивує Федорова, а чому він нічого, знаєте, як маленька дитина, не хочу, не буду, не хочу, не буду, мені лише оцю іграшку мені, будь ласка, навіть не будь ласка, я вимагаю, дайте мені цю іграшку. Різні аналітики, різні там політичні глядачі намагалися пояснити з мого точки сидіння, як то кажуть. Да? Я вважаю, що все ж таки причина банальна, і вона на поверхні, про це багато говорять, 90 мільярдів євро європейських коштів на Міноборони. Там не всі, звісно, що зайдуть в Україну навіть, не суть, але це просто настільки колосальні кошти. І ще мене ось, теж може дещо пояснити, що ми ж бачимо, що Федоров як талановитий, грамотний, ефективний СММщик побудував рекламну кампанію навколо себе із залученням лідерів суспільної думки. І буквально і сьогодні я дивився, і вчора. І завжди мене посміхає цей момент, коли вони кажуть першу половину правди. Кажуть, Федоров поламав схеми в Міноборони. Але забувають додати і побудував свої. Для того, щоб побудувати свої. Коли у нас, нагадай мені, може, ти знаєш, в історії України у нас багато було міністрів оборони. Так, Федоров 12-й чи 13-й. А коли було таке... П'ятий вже, вибач, будь ласка, він п'ятий. Не п'ятий, шостий у Зеленського. Шостий у Зеленського. Перший був Загороднюк, потім Таран, Резніков, Умєров, Шмигаль і Федоров. Угу. Так ось, чи колись до Федорова звучало прізвище персонального олігарха міністра оборони? Ти щось пригадуєш таке? Ні, такого я не пам'ятаю ніколи в житті. А зараз прізвище Конотопського, знаєш, з кожної праски, що всі тендери під нього заточені, чи 50% тендерів виграють його компанії. А чому це ігнорується ось відомими
платними антикорупціонерами, які там рвуть сорочку на собі. Ах, який міністр Федорова верніт. І це просто ось не витримує найменшої логіки, тому що Федорова стільки зашкварів і стільки корупційних скандалів. Просто вони, можливо, не такі, як у Міндіча. Там як роздувалося навколо Міндіча. Але вони є, і ті 600 мільйонів Держспецзв'язку вкрадених на закупівлях дронів. Що це за історія? Ну, почекай, давай робимо крок в бік. Що це за історія про 600 мільйонів, Держспецзв'язок і розслідування, якщо я не помиляюсь, або громадське, або суспільне тоді робили. Я не пам'ятаю дійсно, хто з них. Робили, теж не пам'ятаю, хто саме, а це хтось з наших таких найбільш провідних видань, але суть у тому, що НАБУ вже оголосила підозри. І голові Держспецзв'язку, якого призначив особисто Федоров, це безпосередньо його підлеглий, тому що віце-прем'єр-міністр Федоров був куратором усього IT-блоку. Кожна держструктура, яка щось хоч якимось боком була до захисту інформації, вона була підпорядкована Федорову. Тобто він привів Шмигаля і всіх його заступників і поставив свого заступника з цифрових трансформацій. Тобто НАБУ оголосила підозри у розкраданні 600 мільйонів гривень на закупівлях дронів, названі фірми, я їх не пам'ятаю назви, названі схеми. І все ж почалося з того, що вся ця історія, коли я тільки про неї почув, і ще до публікації журналістського розслідування, інша українська фірма звернулася офіційним листом Держспецзв'язку з пропозицією продати ті самі Mavic і Аутели за ціною суттєво, там щось чи на 40, чи на 50% нижчою. Ми були представниками Аутел в Україні і тому пропонували дешевше. Я пам'ятаю цю історію. А їм відмовили. Проігнорували. Чи відмовили, чи проігнорували, але все одно через прокладки, в тому числі, здається, якісь там чи захід, чи польські, чи естонські, закупили за сильно завищеною ціною. І це було... А потім, якщо я не помиляюся, голова профільного комітету, який особисто наближений до Федорова, приходив на засідання там і брати на поруки цього очільника і все інше. Рятували як могли. Але давай відверто. Є в ньому щось добре. Не може бути погане. Наприклад, при ньому, і це правда, я, до речі, це визнаю, бо він давно знайомий з Ілоном Маском, завдяки своїй посаді на віце-прем'єр-міністра цифрової трансформації. Він зміг зразу, як тільки зайшов на позицію, досягнути результату, що заблокували Старлінки. Хоча про цю історію, про Старлінки казали декілька років, що росіяни їх використовують. І от він зайшов на позицію і заблокував. Добра ж історія? З одного боку, начебто так. По-перше, я не думаю, що Маск домовлявся, в принципі, з якимось там віце-прем'єр-міністром. Я думаю, що це була домовленість з американським президентом на рівні президентів України, США або щось подібне. Федоров просто був виконавцем. Але навіть якщо припустити, що особисто Федоров завдяки своєму знайомству з Ілоном Маском, це, якщо уявимо, що це особиста його заслуга, Федоров, так, тоді виникає наступне питання. А чому всі ці роки росіяни користувалися Старлінком, якщо Федоров, знаючи Маска, міг це зробити в будь-який момент? Як так сталося, що вони 4 роки користувалися Старлінком, і Федоров, який міг його заблокувати, його не блокував, а заблокував лише тоді, коли прийшов на посаду міністра оборони, дуже бажану для нього посаду. Там за рік до цього там розглядалося, пам'ятаю, питання Федорова або на прем'єра, або на міністра оборони. І він не туди не пройшов. І дуже розстроївся з цього. Але почекай, його тоді затвердили, і на плівках Міндіча це є, Міндіч і Шефір затвердили його як віце-прем'єра. Так, так. 100% він їм не чужий. Або прем'єром, або міністром оборони. Бо гроші інші, бюджети, потоки, це все
Що там віце-прем'єр? Тому він зараз відмовляється. Він же вже був віце-прем'єром. Він був першим віце-прем'єром. Він був правою рукою першим заступником прем'єр-міністра. Тобто, якщо вона там поїхала в відрядження, Юлія Свириденко, то виконує обов'язки прем'єр-міністра перший заступник. Він там був, він там знає, і він розуміє, що там бабла нема порівняння з бюджетом Міноборони. Ні, бабло є всюди. Там бабло є всюди, але Бабло є порівняння всюди. так. Але рівень, масштаби абсолютно не ті. Ну, тобто, це крохи збирати. Тому ж він зараз і чіпляється зубами, когтями, нігтями. За цю посаду дайте мені посаду міністра. Нічого не хочу, дайте мені цю посаду. Не пропонуйте, там немає важелів. І що цікава аргументація його, що начебто він буде боротися з корупцією Міноборони таким чином, як міністр оборони. А ті 6 місяців він каже, що якісь там злі люди побудували корупційні схеми. Де заяви в НАБУ? 6 місяців ти був міністром оборони. Прийшов в міністерство, провів аудит. Не треба навіть в НАБУ. Ну, ти не віриш в НАБУ. Ти не повністю під контролем Офісу Президента. Взагалі, йди туди. Але теж нічого немає. І Так. досі немає. Його навіть зараз зняли, і нічого нема, жодної заяви. Я покомунікував з добрими людьми в антикорупційних органах, вони кажуть, ні, не звертався. Я говорю, а до того не звертався. Ну, може, якось анонімно не звертався. Я говорю, гаразд. А може, когось надсилав, там, заступника якогось. Говорить, Бориславе Євхимовичу, не звертався, бо це такий кейс, який би ми вже підняли на прапор. Я кажу, а чому? А це не до нас, це ви його запитаєте. Тому дуже цікава ситуація, дуже. Ну і, до речі, так, ти згадав до заступників. Там же ж така в нього команда, що там же ж клейма нема де ставити. Там такі в нього заступники, і він забрав з собою з Мінцифри, в Міноборони. Там, ну, просто заступники виконують всю чорну роботу. Чорну, сіру, схемки, рішаки. Вугілля копають? Чорну роботу, це значить вугілля копають, так? Ну, яку фотографію кокс, от, знаєш, чорна така порошок насипаний. Оце кокс, каже. Так кокс же білий. Кокс чорний, наркомани чорний. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я дякую вам, що ви зараз з нами. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і підписуватись. Це все важливо. Канал працює для вас, а ви працюєте, будь ласка, на допомогу каналу. Нам потрібна ваша допомога. Без вас ми ніщо. Тому, будь ласка, зараз напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Перше. Друге, напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля. Де ви зараз? Місто, селище, країна, район, область. Пишіть, це все важливо. Напишіть, звідки ви спостерігаєте за цим ефіром. Я дякую вам і географію ваших глядачів. Ми завжди вивчаємо і робимо виступ. Ще одне питання з актуальних, а потім я хочу перейти до твого фахового федорознавства. Дивись, Залужний, ну, відверто, був знятий так само без будь-яких причин. Тому що Федорова, я вважаю, зняли без причин. Він не дав причини Зеленському. Як, до речі, Свириденко, як і всі інші. От зранку прокинувся і сказав, а от хочу от цього, а цього немає. Ну, тоді давайте розпустимо уряд. Приблизно так. З Залужним було ще страшніше. Тоді всі західні експерти, фахівці, представники НАТО, посли G7 казали, не треба знімати, бо ви будете втрачати на фронті, ви отримуєте проблему на фронті, ви будете відкатуватися. Зеленський мені сказав, будемо знімати. Зняв Залужного, я, до речі, про це тоді повідомив. Тоді вся позитивна блогерська тусовка Банкова, всі ці банкомати волали, це неправда, його не зняли, не слухайте Березу. Вийшов навіть прес-секретар Нікіфоров, президента, і сказав, ні, ніхто нікого не знімає. І через декілька днів виходить указ. Ну, тому що брехати як брехати. Я пам'ятаю, навіть Лачин тоді писав, той, який зараз закликає за Федорова, не вірте, це все брехня, не може бути. Ну, тому що Офіс розіслав всім темники, і вони їх виконували. Але чому Залужний не включив тоді ресурси, хоча міг, і їх значно більше в нього було, для протесту проти свого зняття, а Федоров і його команда
юзають цей протест по повній. Ну, це ж нікому не таємниця. До речі, те, що зараз протест трансформувався з підтримки Федорова проти свавілля Зеленського, це дуже добре. Це показує, що все ж таки суспільство еволюціонує. Хоча Федоров намагається, я бачу зараз і далі, намагається акуратно вписувати себе в порядок денний цього протесту. Так от, скажи мені, будь ласка, зараз навіть Кіма вже вписали в цей протест. Я, до речі, за те, щоб Кіма теж зняли, до речі, бо це непогана історія. Але чому Залужний не використав і інтереси держави поставив на перше місце, а Федоров власні амбіції? Ти можеш мені пояснити, як федорознавець? Ну, тебе чарівна манера давати 90% відповіді в самому питанні, але все одно я прокоментую, звісно, тому що це також сильно мене тригерить, це питання. Державницька позиція Залужного, який свідомо вирішив, попри образу, попри розтоптане відчуття справедливості, попри інтереси країни, яка гостро потребувала фахового військового на чолі з Збройними силами України. Це була дуже непроста ситуація на фронті, як вона і зараз, не дуже проста. Ось. І Залужний через це все переступив. Він придушив своє его, придушив свої амбіції, які ми зараз вже розуміємо, вони були і є президентські амбіції. Можливо, тоді не було, зараз точно є. Але це людина державницького мислення. Тобто вона подумала, генерал Залужний, а що буде краще для країни? Ось буде, можна було для нього зробити краще, тому що шалена підтримка особиста генерала була на порядок більше, ніж у Федорова наразі. І багато хто людей навіть вимагали від нього: Валерій Федорович, звільняйтеся зі служби, чи якось там робіть свою політичну партію, давайте боротися разом, давайте захищати Україну, тому що ці зелені заганяють її на нашу країну, нас усіх, доведуть до Цугундера, як той казав у тому фільмі. Він це чув, він це знав. І досі багато людей покладають на нього свої надії, але все одно, попри все це, попри несправедливість, попри інтереси країни, він вирішив для себе, а як буде краще для країни. І він вирішив, я наскільки це розуміло з відкритих джерел, із тих небагатьох його якихось дуже таких зауважень, ремарок, статей, що він вирішив зробити так, як краще країні. А Михайло Федоров, йому очевидно, що інтереси країни лише привід отримати посаду міністра. Тобто він зараз же ж відчайдушно чіпляється за цю посаду, дайте мені посаду, дайте мені посаду. Він свідомо руйнує навіть єдність зеленої команди. Він свідомо атакує головкома Сирського, атакував. Який би він там не був, я теж не фанат Сирського і його методів, абсолютно категорично, але він був чинним головкомом і керував військами, які наносили там, в тому числі deep middle страйки по Русні і по окупованим територіям. Але коли це вкрай безвідповідальна позиція, така пацанська, знаєте, дитяча. Ось мене образили, я буду плакати, я буду кричати, я буду всіх звинувачувати. Подумати про те, а як краще для країни? Ні, це не про Федорова. Це про Залужного, але це категорично не про Федорова. Тому що він поставив свої амбіції і політичні амбіції, майбутнє, і він же тепер уже політик офіційно у нас, як він сам себе позиціонує. А Залужний не позиціонує себе політиком. В будь-якому випадку він дипломат, але не політик. А Федоров прийшов, тобто Федоров свідомо в особистих інтересах розгойдує цей човен, як любить же казати сама Зе-пропаганда. Не розгойдуйте човен, а тут людина, яка, за його ж словами, 7 років вірно служила не народу України, а президенту Зеленському. І він тепер розгойдує човен. І тепер Зеленський просто на розтяжці виходить. Да? Така ось дивна ситуація. Я ніколи не міг такого уявити, щоб Федоров зібрав Майдан проти Зеленського. Це просто ось якось
в мене очі досі не закриваються, очевидно. Тому так, тут ось те, що у людини ось тут, у душі. Любов до України чи любов до себе коханого. Нема чого додати. Тоді запитаннячка. Скажи мені, будь ласка, давай зробимо крок назад і все ж таки повернемось до головній темі нашої програми. Ой, місце Федора. І тут треба все ж таки починати з самого початку. Ти пам'ятаєш історію, як бігуси робили сюжет, в якому показали, що Федоров просить гроші на ботів для формування образа Зеленського, для роботи в інтернет-мережі, ботафірми Федорова, відомі всій Україні. До речі, найцікавіше, що їх не бачить жодна правоохоронна структура. Говорять про них всі, а от правоохоронні структури не бачать. Зараз побачать чи не побачать, це перша історія. Друге, тот Федоров, який формував імідж Зеленського, той Федоров, який, по повній просто вкладався в те, щоб вони отримали владу. Той Федоров, який 7 років, як ти кажеш, це, до речі, цитата пряма Федорова, я 7 років вірно служив президенту, не створюючи власної політичної кар'єри. І, до речі, він мовчав і про звільнення Залужного, і про династію, жодного разу не сказав, і про будинок в династії для Вови. До речі, хто такий Вова, Федоров теж, мабуть, не знає. І фактично своїм мовчанням він завжди погоджувався і з корупцією, і з свавіллям, і з тим, що відбувалося. Скажи мені, будь ласка, от Федоров зараз пішов ва-банк, а Федорову можуть щось повернути, скажімо так? Бо мені здається, що Зеленський людина дуже мстлива. Я це особисто на собі відчув. Я можу сказати. От хто, а ти так точно, да. Так, я це відчув особисто на собі. Я знаю, до речі, дуже мстлива людина. І яка не любить визнавати свої помилки. А коли на помилки вказуєш особисто. І Зеленський зараз перелякався через Майдан, картонковий Майдан. Перелякався через те, що відбулося. Його примусили зняти Сирського. До речі, Сирському, я скажу тобі відверто, в мене взагалі ніякої симпатії. Бо я дуже добре пам'ятаю, от як тобі чесно кажу, я добре пам'ятаю, як він нам, коли ми заходили в Ірпінь, як він сказав, а там під Бахмутом є оборонні споруди, а я в той момент там був. І я тобі хочу сказати, що нічого не було. І багато ще, що мені є до чого, що йому пред'явити особисто. Бо я якраз тоді був звичайним піхотинцем. Так, звані солдата. А це людина, яка відчуває найкраще рішення, яке приймає генерал на тому напрямку. Так от, Федоров, є що повернути? Зеленський зможе бумеранг кинути в інший бік? Чи ні? Як ти вважаєш? Якщо говорити про те, чи є що пред'явити Федорову, то там вагон і маленька тележка, як то кажуть. Тобто там матеріалів стільки, що на 10 довічних вистачить. Тому що, по-перше, зрозуміло, навіть якщо ти не федорознавець, зрозуміло, що будучи 7 років вірно служачи президенту Зеленському, ти нічим принципово не можеш відрізнятися від Чернишова, того самого віце-прем'єр-міністра, від Галущенка, від усіх цих корупційних чортів. Ти не можеш бути свіжим огірком у бочці з солоними огірками. Це, в принципі, неможливо. А якщо говорити, якщо так слідкувати хоч трошечки за діяльністю конкретного цього джентльмена, як я це роблю, то там просто мільйон, починаючи з історії про дрони на 600 мільйонів, потім була ще історія з Dia Engine на 62 мільйони вкрали, що НАБУ опублікувало записи, де вони там сміялися, корупціонери, що ручки відвалюються гроші переносити. І весело їм так було. Це те, що такі, знаєте, дуже відомі факти на поверхні. А є ще фонд United 24, а там мільярди і мільярди. А що там?
А він же ж ще 22-го року постановою уряду дозволили йому не публікувати звітність. Ну, і взагалі там не звітувати особливо. Тобто, уявляєш собі фонд на кілька мільярдів доларів, за які не потрібно звітувати. Це те, що так сходу на поверхні. Ну, А тоді це ж треба ще... перевіряти криптокошельки, гаманці у тих, хто контролює цей фонд. Це лежить на поверхні. І ти кажеш, чи будуть там СБУ закривати ботаферми. Вони можуть це зробити отак, в будь-який момент, хоч завтра, хоч сьогодні. Тобто в ДКІП СБУ достатньо професійні люди працюють. Особливо, коли йдеться про особисту команду Зеленського, наприклад, да, чи когось з такого рівня, людину, яка там приймає державні рішення, яка керує СБУ, по суті, чи Татаров, там, да, чи колишній Єрмак. Тобто там буде відмобілізований найфаховіший особовий склад, який давно все слідкує, все знає, і ці матеріали просто треба легалізувати. Тобто, якщо говорити, я хочу свою відповідь уточнити в тому плані, що чи знають правоохоронні органи ДБР, СБУ, і НАБУ, і всі інші, чи у них є матеріал на Зеленського і його команду ВСЛ, молодих і кмітливих? Точно є, точно знають. І фактів там дуже багато. Інше питання, чи будуть давати хід цим матеріалам? А давати хід – це значить, що оголошувати підозри, проводити обшуки, затримувати, доставляти в суд, прийняти запобіжний захід. Оце все, що ми бачили по Єрмаку, по Чернишову, по іншим там фігурантам оцих кримінальних розслідувань. Очевидно, що політична ситуація наразі Зеленському не дозволяє цього. Хоча йому дуже хочеться, от прям ручки, тому що компромат же є на кожного. Кожен, хто працював в уряді, на нього є отака папка компромату різного. Його можна по-різному трактувати. Можна матеріали НСРД просто опублікувати, як НАБУ любить робити, навіть коли ще там далеко до вироку суду. Вони просто публікують матеріали НСРД, де фігуранти щось обговорюють, що резонує суспільству. Просто публікувати цього. Оце можливо, тому що тепер, як не дивно, Зеленському треба збити репутацію Федорова. Репутацію антикорупціонера, яку він собі плекає. Ось дуже наполегливо. Якщо вдати ось ці плівки Федорова, умовно кажучи, да, просто кілька епізодів його розмов з кимось про щось. Журналістам-розслідувачам? Просто публікувати. Можна розслідувачам, можна через журналістів, ну, зазвичай, да, через журналістів. Анонімне джерело. Навіть не буде відомо, що це з Офісу, чи з ДБР прийшло, чи з СБУ, може з НАБУ. Ну, таки, ніхто не знає, які там у НАБУ політичні резони, робити чи не робити чогось. Вони ж зрозуміло, що з політичних резонів опублікували свого часу і по Єрмаку, і по Міндічу. Це ж зрозуміло. Але логіка цих політичних резонів мені там досі до кінця не зрозуміла. Але менше з тим, я впевнений, що і в підконтрольних Зеленському СБУ і ДБР є матеріали на Зеленського. Питання в тому, наскільки вони будуть резонансними і чи дасть команду Федоров їх опублікувати. Я впевнений, що це, він зараз не може собі дозволити обшуки, підозри з СБУ, від СБУ і ДБР. Це просто Майдан виросте там в 10-ро. Це буде додатковий імпульс. Це буде додатковий імпульс Майдану. Додатковий імпульс, невідомо, який чим закінчиться. Це ж невідомість, чи підуть вони на штурм Банкової, чи не підуть, наприклад. Так, на цьому балансує Зеленський. Тому так, кримінальних якихось оцих дій, обшуків, затримань, це лише там романтизує і ще більше підсилить образ Федорова як жертви режиму, частиною якої він досі є 7 років. Ось тому, але ось такий варіант, що якийсь компромат такий болючий, який б'є сильно по репутації. Це ж 46 законів влади, така, я зараз слухаю книжку таку класну. Чудово, ти читав, я знаю, ти любиш читати, а я більше зараз слухаю.
І там є, ось, якщо в тебе один з яких там 5-й чи 6-й закон, якщо в тебе слабенька репутація, сміливо атакуй репутацію свого конкурента, свого візаві, свого політичного опонента. І я думаю, що це буде. По-перше, те, що в силу свого обідчивості, як ти кажеш, Зеленського, він ні за що не дозволить повернутися Федорову Міноборони. No way, як то кажуть. Але це вже таких стосунків ніколи вже не буде між ними, як були. Довіри не буде між ними, тому що Зеленський вже зрозумів, що Федоров його ворог, як би це не парадоксально звучало, але по факту так і є. І тому Федоров буде мститися. Обов'язково буде. Питання лише коли і як. Я думаю, що до голосування ну не знаю, можливо, це буде і на днях, можливо, сьогодні, можливо, наступного тижня. Можливо, Зеленський почекає якихось інфоприводів хороших, наприклад, прийняття Сенатом в Сенаті антиросійського закону про санкції, де буде автоматичний ситуативний зріст рейтингу Зеленського, коли будуть там позитивно його згадувати, всі, в тому числі в Україні, це знизить градус протесту. Можливо, тоді ці матеріали слід вилізти. Я думаю, що у Зеленського все ж є якась команда політологів, безумовно. Не дуже там професійна, але вона, мабуть, є. Або людей, які вважають себе політологи, чи політтехнологами, точніше, політтехнологами, які, ну, в принципі, хто призначив Федорова міністром оборони? З якого переляку це було у січні? Але це зробив Володимир Зеленський. Ну, там нема було з кого, в принципі, там, да? І якісь резонів много, ну, але людина, яка дупля не ріже, що така армія. Не служив навіть срочної служби. Ну, ні дня не був в армії. Був лише ось цих в світі рожевих поні, цифровізація, дія, побудував навколо себе своє маленьке там царство, створив міністерство імені себе, яке ніколи не існувало і не повинно було б існувати. Нагріб на себе всі бюджети, там Держспецзв'язку під себе, освіту, науку, ігровий бізнес він, Дія Сіті, як воно називається, підприємство, не Дія Сіті, яке регулює сферу Play City. Ну, слухайте, він був таким собі напіволігархом, у нього була там дуже багато галузей в офіційному підпорядкуванні, і він тепер, і все одно йому мало, але все одно це все фігня в порівнянні з бюджетами Міноборони, і правильно він каже, що впливати інакше на військову сферу, крізь головком Верховний і міністр оборони, ніхто не може у військовій сфері. А питання, чому то тоді, Міша, а чому ти взагалі вирішив, що ти мусиш впливати на це, якщо ти не військовий навіть і ніколи не служив? Він так подає, що ніби ось йому з неба там прийшло там знаміння, що ось ти, Міша, мусиш боротися з корупцією в Мінобороні і обов'язково бути міністром. Ну звідки? Чому він так вирішив? З якого переляку? Але я знаю інше. Ти дуже влучно, навіть не уявляєш, наскільки ти влучно вгадав з політтехнологами. Вони зараз, це мені сказали, злі язики з Банковою, знову ж, хочуть використати минулорічне розслідування Громадського про Дію Сіті і бронювання в ньому російських айтішників, або, вірніше, айтішників компанії, яка пов'язана з Росією, і ти можеш сміятися, онлайн-казино. А найцікавіше, що це буде бити якраз по його репутації, всі це розуміють, бо контролював він. Взагалі, ти знаєш цю історію? Бо я хотів би, щоб ти розказав зараз нашим глядачам, якщо ти її знаєш, бо люди не знають взагалі. Я от запитав, тобі кажу, як є. Я провів невеликі опитування. Після того, як отримав цю інформацію, я провів невеликі опитування, 20 людей. Одна людина сказала, що щось чула. Взагалі, пройшло повз. Ніхто не знає. І я розумію, чому за це зачепилися зараз на Банковій. Тому що показати, що під час війни для когось війна, а для когось мати рідна, і зв'язки з Росією фігня, це не дивно.
Так от скажи мені, будь ласка, чи знаєш ти цю історію? Якщо знаєш, може ти її розповісти? Ну, я просто ось на днях публікував 15 зі 100 відомих мені фактів про Михайла Федорова. Якщо от погуглити просто зараз 15 фактів про Михайла Федорова, скоріш за все, першим випаде ось цей допис мій на Фейсбуці, Viber-каналі, WhatsApp-каналі. Там, да. На цензорі так само я дублюю свої матеріали. Так, насправді тут же дві історії. Ну, Як про дві? російський слід. Перша історія, давай я дуже коротко. Це про те, що у Дія Сіті, не пам'ятаю день і час, ну погугліть 15 фактів про Михайла Федорова, які не пишуть на картонках. У Дія Сіті були заброньовані працівники компаній, які розробляли софт для онлайн-казино. І ці компанії мали зв'язки з росіянами. Там чи співзасновник, чи директор мав громадянство, чи якась фірма. Я тут деталей цих не пам'ятаю. Так? І це розкопало, здається, громадське. Це було розслідування, воно є, теж легко гуглиться. І я сподіваюся, що громадське його не знесли. Але ж це не така гучна історія, і політтехнологи щось не допрацьовують. Тому що була набагато гучніша історія про те, як через Дію можна було заплатити якісь за державні послуги. Ну, є там певна категорія послуг, платних, державних, хоча це з точки зору моральності мені не зрозуміло, якого біса. Ми, заплативши всі податки, ще за щось маємо платити, за державні послуги, які ми вже заплатили. Але ладно. Так ось, історія полягала у тому, що замість того, щоб до цих платні послуги передбачають процесинг якийсь, так? В Україні тоді було 5-6 уже відомих, класно працюючих і відносно дешевих, там той самий Приватбанк державний. Але Федоров і команда вирішили розробляти власний процесинг і не придумали нічого кращого, ніж запросити розробляти його фірму, яка мала зв'язки з Росією. Ну, тобто, фірма розробила там процесинг, систему, оцю CRM-ку, там всякі різні такі штуки, щоб прикрутити до платежів в Дії. Тобто, це Федоров особисто. Ну, як, я не розумію, немає сценарію, в якому Федоров не знав про це. Це виключено. Щоб у його власну дію, власне дітище, чим він пишається вже 7 років, неймовірно, несамовито, пустити когось він не знає, із якого він не має доляшку, я не можу такого уявити. Так ось ця фірма, вона розробила той кривий процесор, він працював погано, він був дуже дорогий, щось 1,5-2% за кожну транзакцію, здається. Хоча при тому, що там було у конкурентів щось 0,3-0,5, щось типу такого. Теж це публічне розслідування, і про це знали, про це писали. Роки 1,5 це вже була ситуація з тим, що ця фірма, яка має зв'язки з Росією, там, здається, її директор був співзасновником російського казино Пінап. Пінап. Ось Дія Пінап, оці два слова, Пінап. Забити в Google і випаде журналістське розслідування, і не одне з цього приводу. Це просто те, що стосується зв'язків з Росією, а там же ще і по корупційним питанням, знаєте, це, так, формально оголошені підозри по справам по корупції не Федорову і не його заму, а підлеглим. Тобто, голові Держспецзв'язку, у нього там 2 чи 3 підозри. І заступнику голови Держспецзв'язку з питань цифровізації, який не призначається без відома Федорова, так? Тобто, формально Федоров тут ні до чого. Але Вова з династії теж формально ні до чого, до журналістського розслідування і до справи. І корупційні, всі ті корупціонери, які під слідством перебувають, вони теж до вироку суду наче ні до чого. Тобто, історій багато. І те, що ти згадав про Дія Сіті, це така, взагалі менш відома. Я тому не дивуюся, що
мало людей її знали. А от про казино, російське казино Пінап, яке фактично контролювало платежі в дії і ще й заробляло на цьому по 1,5-2% з кожного платежа, ось я дивуюсь, що цю історію ніхто не знає. Тобто політтехнологам банкової треба більше, глибше, якось уважніше читати. І якщо читати вони взагалі не хочуть вміють. накопати на Федорова, читайте Корсуна. Дивись, вони взагалі проблеми з читанням, але в них проблеми зі всім, з мозговою активністю, з розумінням, з інтелектуальною. Невігласи залишаються невігласами, але це не можу казати про наших глядачів. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь наш канал, я дякую, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, поширюєте і коментуєте. До речі, напишіть в коментарях, чи здивовані ви тою інформацією, яку відкрив вам зараз Костянтин Корсун. Раджу підписатися на його на його Фейсбук-сторінку. В описі цього відео ви побачите посилання, тисайте, підписуйтесь, знати будете більше. Ну і напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. І якщо, не дай Боже, я зникну з вашого поля уваги, то тоді знаєте, що мене заблокували в Україні, бо завдяки тому, що Михайло Федоров був одним із тих, хто підписав санкції по мені, знаючи, що це порушення Конституції, до речі, знаючи, що це порушення, підписав все одне, бо цар вимагав, а він 7 років вірою і правдою служив царю. Це дуже смішно, до речі, його використали, він підписав і його викинули. Так от, Зеленський намагається запровадити в Україні такі ж традиції, які є на Росії і Білорусі, де опозицію не можуть дивитися, їх блокують, і для того, щоб дивитися, треба використовувати VPN. Ну що ж, використовуйте VPN, тоді подивитесь і будете знати більше. В будь-якому випадку пишіть зараз місто, селище, країну, регіон, район, область і свої думки з цього приводу. Дякую вам, що ви активні і не пасивні. Ти знаєш, мені є, Костянтине, що тобі опанувати. Ти кажеш, в них там підозри, все інше, розслідування. Ти знаєш, Михайло Федоров до того моменту, як зайшов у владу, мав карну справу. Більше того, не політичну справу, абсолютно. А знаєш, за що вона? Я всім намагався кричати про це ще в 19-20 році, але хто ж мені послухає? За що ця справа була? Кримінальне провадження було порушено відділом боротьби з комп'ютерною, з кіберзлочинністю управління поліції в Запорізькій області по факту створення групою громадян, мешканців Запоріжжя, злочинної групи, яка займалася тим, що продавала жінкам в інтернеті засіб для схуднення, який по факту був набіром безкоштовних текстів, а продавався він за грубі гроші, чи 200, чи 300, чи 500 доларів, в залежності від того, наскільки жертву Ніка випередив Оземпік, просто ніхто не оцінив. Виклади. Я говорю, Міша випередив Оземпік, такий засіб для схуднення. Просто Мішин засіб не допомагав, бо трохи зарано з'явився. Треба було трохи почекати. Слушай, якщо можна жартувати, але ж давай відверто, без жартів. Як тільки він став на посаді, закрили всі справи. І не тільки проти нього. Проти Вані Баканова теж була справа, і ми це пам'ятаємо, там за гідроелектростанції. І теж закрили. І чому я згадав про це? Тому що злі з Банкової кажуть, в нього тепер є мотивація. Всі справи, які відкриють проти нього і його оточення, можна буде закрити, якщо схопитися за владу. Скажи мені, будь ласка, а оця вся історія взагалі, вона про що говорить? Ну тому що, давай відверто, я не вірю, що в той камарильї Зеленського серед 5-6 успішних менеджерів, які всі вже отримали підозри в корупції, є порядок. Я більше того, я нещодавно наводив цей приклад, я колись дивився ефір, і там був священник. І ведучий каже йому: батюшка, ну скажіть, будь ласка, хто краще, сатаністи чи сектанти? Ну хто з них краще? Дивіться, сатаністи, вони в жертву тварин приносять, вбивають цих маленьких цуценяток. А от сектанти, ну да, вони намахують людей.
Але ж деяких жертв. Я пам'ятаю, як той священник подивився так на всіх на них, знаєш, там, і на ведучого, і каже, вибачте, я в сортах лайна не розбираюся. Тут так само. От я, чесно кажу, я не хочу розбиратися, хто з них менш лайняний, хто більш. Я розумію, що якщо людина мовчала про династію Львов, всі ці роки служила тільки президенту, а не державі, якщо вона підписала антиконституційні санкції, знаючи, якщо вона промовчала, коли звільняли Залужного і не сказала, що це дурня, а коли її звернули, почала волати, ну мені здається, що це точно не державник. Чи може я помиляюсь? І може мотивація у Міші геть інша? Ну, ось мені люди, які зараз вийшли з картонками «Мішу вірніт», мені нагадують людей, які вписалися у подружні розбірки. Ну, от знаєш, так, коли публічно чоловік з дружиною сваряться, б'ються, кричать один на одного, матюхаються, то найрозумнішим було б не втручатися в їхнє сварки. Тому що вони через 10 хвилин вони помиряться, будуть цілуватися і обніматися. А тебе, який вписався за одну з сторон, ще й крайнім зроблять з цього приводу. Ну ось мені така сама історія. Або інше порівняння. Там молодий бандит хоче більшу долю в общаку і наїжджає на старшого бандита. І два бандита між собою починають там розбірки між собою за общак. Так, ну оце посада в даному бюджет Міністерства оборони, наприклад. Да? Що один не ідеал моральності, і що інший. І тому вписуватися за одну з цих сторін, ну це принаймні нерозумно. Тому ось я хочу теж сьогодні сходити, ввечері подивитися на цих людей. Я якось вважав, що в нас досить розумна молодь. І чи дійсно там за Мішу топлять, чи насправді Міша там просто примазався до цієї теми і намагається подати це як ніби протест на його підтримку. Ну от це треба самому подивитися, я якраз сьогодні ввечері планую це зробити. Ти знаєш, при всьому цьому є ще один момент, який я не можу обійти. Ти правильно сказав, Федоров ніколи не служив, але розповідав. І дуже цікава ситуація. Народний депутат України Івченко, Вадим Івченко, повідомив те, що раніше повідомив Сирський, а до цього вже казали, що Михайло Федоров, знаходячись на посаді міністра оборони, використав гроші на закупівлю дрону, які були потрібні на виплату зарплатні і забезпечення військовослужбовців. Пан Івченко офіційно, публічно заявив про те, що грошей на зарплати військовим є тільки до кінця серпня. А все інше Міша вже витратив. Скажи мені, будь ласка, тобі не здається, що це трохи, вже зашкалює? Бо це таке досягнення. Я навіть помовчу про те, яка кількість техніки не ремонтувалася для того, щоб закуповувати дрони. І коли там пояснювали йому, десь дрон, щоб долетів, потрібно комплексне рішення. І арта, і люди, і зв'язок, і РЕБ, і все інше. І треба ремонтувати. Величезна кількість техніки стає зараз невідремонтованою, але він кинувся на дрони. Я розумію, що це класний слоган, повинні воювати дрони, а не люди, але все забезпечують люди. Все. То в мене запитання, скажи мені, будь ласка, чому про це взагалі мовчать і не говорять? Бо мені здається, я тобі відверто скажу, мені все це байдуже. А оця історія, вона ж показує, що на посаді міністра оборони був невіглас. Ні, він там щось добре робив з цими старлінками, я визнаю це. Але коли він каже, 50% піхотинців і штурмовиків повинні бути іноземці, а де він візьме гроші на це? А де він? Це перше питання. Друге питання. А коли він каже, я коли це почув, я не знаю, як це коментувати, коли він казав, що ми вже поборемо СЗЧ, а з 1 липня буде реформа ТЦК. Його зняли після 1 липня.
Його зняли там тиждень тому. Де реформа ТЦК, яку він обіцяв? Контракти, де збільшення зарплатні до 400 тисяч? До речі, гроші на це теж відсутні. І от в мене запитання, тобі не здається, що він дійсно офігенний маркетолог, офігенний піарник, офігенний СММник, але як адміністратор і управлінець, його результат можна подивитися в тому, що дійсно чого немає. І тобі не здається, що він зараз просто рятує себе і своє політичне майбутнє, використовуючи дуже цинічно тих людей, які просто і не розбираються, і яких достала свавілля Зеленського. До речі, Міша про Зеленського ані пари з вуст. Ані про Зеленського, ані про Вову, для якого будують будинок в династії. Ось насправді мені було б дуже цікаво, я погоджуюся з тим, звісно, що ти сказав, про що ти заявив у формі питання. Так ось добавлю ще, що мені просто цікаво, а що ж було всередині голові Зеленського, коли він психанув і вирішив, ну зараз же подається, що весь Кабінет міністрів він звільнив заради одного Федорова, щоб звільнити Федорова. Слухайте, але ж це, щоб піти на такі кроки, на такі жертви заради однієї людини, треба мати дуже високу мотивацію. Тобто тобі треба, грубо кажучи, щоб ця людина просто тобі, ну, грубо, вибачте за слово, там, під двері насрала, да? Ну, настільки сильно тебе образила, щоб ти заради одного міністра звільняв весь Кабінет міністрів і ще через Раду це проводити, і 6 депутатів ганяти, заганяти, переконувати, примушувати. Ну, слухайте, це колосальний обсяг робіт заради зняти одну людину. Ну, по-перше, я не дуже вірю, але якщо це так, значить Міша дуже сильно, ну, не знаю, як Порошенка, мабуть, образив. Тобто, ну, в смислі, що ненависть до цієї людини настільки висока, що Зеленський вирішив ось такі тектонічні рухи робити, які він не робив там півроку. В Верховну Раду зганяти батагами, там, погрозами, шантажем, підкупом, щоб вони проголосували за звільнення уряду, всього уряду з прем'єр-міністрами, з віце-прем'єрами, з уряду там, євроінтеграцію, плювати на міжнародних партнерів. Ось так я до чого це веду, що мене цікавило, а що ж такого страшного зробив Міша, щоб так дістати свого коханого шефа, якому вірно служить 7 років. От що він таке зробив? І, ну, знов-таки, чисто теоретично, в мене поняття лише, ну, розумну, можливу причину цього, що Міша просто його намахав. Тобто, ну, а як? Є іншого розумного пояснення в мене немає наразі. Тому що, ну, ти, наприклад, тобі треба в хаті зробити ремонт. Так, знести стіни, перепланування, ти запрошуєш бригаду, кажеш, хлопці, зробите? Зробимо, командир, плати гроші, зробимо. Скільки вам треба? 2 тижні максимум. Все. Ви приходите через 3 тижні, бачите, стіни знесені, нові не побудовані, робочі п'яні, цемент розкиданий, цегла валяється, а бригадир селфіки, там, тіктоки знімає на фоні всього цього. І ти, ну, яка твоя реакція? Вигнати нахрен цю бригаду, правильно? І не заплатити, то таке вже, да? А от те, що, ну, тобі домовлялися на березі ось про це, що ти проведеш реформу ТЦК, ти вирішиш проблему мобілізації, ти вирішиш, якось вирішиш питання з зарплатами військовим, а замість цього ти що, приносиш, показуєш, ти вверх не дивись, ти сюди дивись, які нові контракти замість зарплат військовим, нові контракти. Ну, тобто, буквально переключання, що ти йому про одне, а він тобі про інше. ТЦК, ну, не вирішено взагалі ніяк, да? Зарплати не вирішено, босифікація, ще й події у Львові. Розумієш, якраз перед цим. Перед голосуванням. І ще Вишневе, яке і так далі, підпорядковується Міністерство оборони. Щоб проблему мобілізації навіть не намагалися. От тому в мене така ось підозра, така думка в мене, єдине логічне пояснення, що Міша жорстко швиранув. Домовлялися про одне,
строки, все таке. Але приходить півроку, нові інциденти з мобілізацією, нові там війська знов питають про зарплати. Рада забрала з військового, скільки там, 40 мільярдів, з ЗСУ віддала на єбачки. Так? Тут міг би хороший міністр оборони вийти на трибуну і сказати: люди добрі, що ви творите? От вийти на Раду, да? Так Міністерство оборони підтримало це. Підтримало на комітеті. Ну, тобто, всі кажуть, що там, що це Верховна Рада, це не міністр оборони. Міністр оборони хоча б мог щось зробити, міг вийти на трибуну і сказати: у нас війна, нас вбивають, ми її не виграємо поки що, люди добрі. Як ви можете забирати у війська гроші? Забирати замість давати? Ну, це міг би зробити міністр оборони? Запростяк. Не зробив. Більше того, офіційно погодив, щоб ці 40 мільярдів забрали з бюджету чи ЗСУ, чи Міністерства оборони, точно. Тобто, іще раз, те, що він мусив зробити, він не зробив. І на фоні того, що почалися нові інциденти навколо невиконаних завдань, які є причиною, наслідком того, що Міша не виконав те, що мусив зробити, я думаю, ось у нас же Зеленський, знаєте, трошечки, як би так сказати, емоційно нестійка людина. І багато рішень приймає під впливом не аргументів, не фактів, не розрахунків, а от емоцій. І, можливо, йому там подали якимось чином, ну, у Міші ж, крім мене, ще вороги є. І він психанув. Ну, тобто його так в саме серденько оця образа потрапила Зеленському, що ми ж домовлялися, і ти обіцяв, і терміни називав, і презентації показував, і казав, що буде бачення, ціль і візія, а проходить 6 місяців, а нічого немає. І ще гірше стає. Ну, це єдине моє таке якесь, не знаю, чи всі погодяться з цією логікою, але ось це мене муляло завжди. Так, а що ж могло так тригернути Зеленського, що він аж такі ресурси колосальні, всю свій політичний вплив кинув на зняття з посади однієї людини, члена своєї ж команди. Що його могло так образити? Ти знаєш, я погоджуюсь з тобою, єдине, що причину вважає іншою. Може, він і йому не ті таблетки від схуднення, пігулки від схуднення продав? Не знаю, просто тут треба розбиратися окремо. І тут, скоріш за все, дізнаємось про це з часу. У будь-якому випадку, друзі, напишіть ви, як ви вважаєте, яка головна причина, чого зняли Федорова? Чому Зеленський його зняв? От напишіть, що ви думаєте, я буду за це дуже вдячний. Костянтине, тобі я хочу подякувати за сьогоднішнє спілкування, за те, що ти був з нами, за твої думки і за твої ґрунтовні роз'яснення. Дякую тобі і за нових зустрічей. Костянтине? Так. Дякую тобі і до нових зустрічей тоді. Па-па. Друзі, дякую вам, що були сьогодні з нами. Окрема подяка вам за те, що були активні і не забули зразу підписатися, поставити вподобайки, прокоментувати, поширити. До речі, якщо зробили не зразу, а зараз, або протягом цього ефіру, все одно дякую. Підтримка ваша дуже цінна каналу. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. До нових зустрічей.